Акторка Хілларі Дафф стала мамою вдруге 25 жовтня у 31-річної зірки її 31-річного коханого Меттью Коми народилася дочка. Про це зірка повідомила у своєму інстаграм-аккаунті «Бенкс Вайлет Бейер». Ця крихітка одразу ж викрала наші серця. Вона з'явилася на світ у четвер після полудня. І це справжнє диво, написала щаслива мама. Пологи пройшли в будинку Хілларі в Лос-Анджелесі. Нагадаємо, Дафф і Коми зустрічаються вже близько 2 років, а познайомилися під час роботи над п'ятим студійним альбомом Хілларі, який вийшов у 2015 році. Вітаємо щасливих батьків із поповненням в родині.